Вітаю всіх, ви на каналі Фіалочка-В'язалочка. На цей раз я буду вам показувати, що я роблю з тими капризулями, які не бажають посинкуватись. Перед вами два стартера. Один вирощений мною з листа, це НК-7202-19, великоквітковий трейлер. Я його вже показувала, зараз в підкасті вискочить. І він... Так, це вже перевірено, він не посинкується, ну, так як треба. Уже скільки діток, скільки стартерів, і всі вони ось такі. В принципі, розмір квітки дозволяє її вирощувати, як і звичайний стандарт. Але через те, що він досить таки витягує ніжку, все-таки його записали в трейлер. Тому будемо з нею гратись. І так, далі. Це DC Сади Любві. Подаруночок, який мені зробила Оксана Корнієнко. Цікавий сорт з ніжними осами рожевого кольору яскравого з зеленими кінчиками. Такі. Також не пасинкується, скільки я бачила, цей сорт все це цвіло в одну голову, тому кому цікаво саме цей сорт, як його формувати, дивіться наступне відео. Ну, окрім цього, тому що зараз я покажу, як це починається, а далі буду показувати весь процес, те, як будуть пасинки з'являтись і що ми будемо робити далі. Почну я, напевно, з того сорту, який я вже знаю, що з ним робити. Ось такі гарні корінці. Живенький, гарненький. Ну, будемо його мучити. Почистила кореневу і зняла приблизно половину всієї, що була. І так. У нас є точка росту. До речі, зараз покажу. Ось там, бачите крапочку? Це вже є бутон. Він нам не потрібен. То я трішки з формуванням запізнилась. Ось це пасунок. Це бутон. Тобто два бутони і один пасунок. Дивіться. Далі ми робимо те, що зробив би живодер. Так, беремо все всередині і видаляємо. Так. Якщо у вас є кігті, гарний манікюр, це буде зробити легко. Ось так. Тут має залишитись просто така ранка. Ось цей бутон. Ми його також так обережно знімаємо. Тому що ми його все рівно знімемо. І ось цей бутон. А так просто зекономимо час. Так. Це точно пасунок. Начебто пасунок. Ні, це бутон. Просто з великими прилисниками. Ну, ось так. Це все ми зняли, підчистили. І тепер я оцей стартерчик без точки росту, без бутонів вже, посаджу в горщик 7 см. Цього об'єму йому буде досить
для того, щоб він підріс, для того, щоб він почав виводити ці квітконоси, вибачте. І якраз до наступної пересадки. Субстрат я зазвичай роблю Mixcar плюс перліт, але цей раз у мене залишилось трішки сфагнуму. У мене ще там сфагнум є. Ось так. Для того, щоб легше обтрушувалась земля з кореневої, краще трішки підсушити ком. Тоді ви менше травмуєте, власне, кореневу, коли будете обтрушувати землю. І знімете рівно стільки її, скільки вам необхідно. Може, мабуть, і так її будемо вже зрізати. Але тут справа в тому, що ви знімете кінчики, якщо правильно обтрусите землю. А якщо земля буде вогка, то ви будете відгризати ціле шмаття тих корінців. І не факт, що там підуть старі корінці. І так. А, підпис, точно. Не забуваємо про підпис. Ось так. Так. Наступний пацієнт – Дісі Сади Любві. Оксана вирощує в торфі трішки пенопластових кульок і мох. Цей субстрат для поливу ручного, верхнього або нижнього. Такий субстрат, фітиль ставити не можна в такий субстрат. Так, ну, тут навіть невеличкий пасуночок є, але він трішки отрафований. Даний субстрат довше підсихає і краще береться до рук. Так. В принципі, дії майже ті ж самі будуть. Я видалю точку росту, перегляну, чи нема там бутончиків. Якщо я їх також видалю. Пасуночок. Можна вкорінити. Ну, не факт, що він буде рівненький, гарненький, але. Так. Ось це видно. Бачите білу крапочку? Це також бутон. Якщо ви трішки повирощуєте саме з листа і будете спостерігати за розвитком сенполії, ви будете вже на таких ранніх етапах розрізняти квітконоси і бутончики. Так, і цю красу також в горщик сімку. В цьому все. Дякую за увагу і до скорої зустрічі. Наступне відео про цих
двох красуньок буде, коли я буду формувати, саме видаляти зайві пасинки. Або, якщо вони будуть всі симетрично гарно рости, вже пересадка в плошку. Дякую за увагу і до скорих зустрічей!